вечора усім, хто зараз з нами. У прямому ефірі «Тема дня». У січні температурні показники сягнули 6-8 градусів тепла, а далі метеорологи передбачають до 10 градусів вище нуля. Які причини глобальних змін клімату? Про це піде мова сьогодні. Гість студії – професор, доктор географічних наук, завкафедри геоекології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Любомир Царик. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми розпочнемо розмову за мить, а поки що почуємо метеорологів. Останні роки такий теплий грудень, він достатньо часто спостерігався. Звичайно, були роки, коли грудень був з мінусовими значеннями і значно мінусовими. Це 2001 рік, 2002 рік, це 2007 рік. Тобто були такі роки, коли грудень був в від'ємних значеннях по температурних показниках. Ось, але більше років, коли грудень є теплішим за кліматичну норму і наближеним, скажімо, до цьогорічного грудня. Ось, що стосується січня, теж у нас спостерігається дуже багато років, коли середня температура січня є значно вищою, аніж кліматична норма. Ось при кліматичній нормі 4 градуси морозу, чуть більше. У нас спостерігалися роки, скажімо, 2015 рік, це було 0 градусів, мінус 0,4. Ось 2005 рік, мінус 1,4. І багато таких років є, хоча були роки, коли було і 8 градусів морозу. Цьогоріч січень по температурних показниках ми чекаємо тепліший за кліматичну норму, значно тепліший. Ось ми бачимо початок січня вже в таких достатньо високих плюсових значень. Скажімо, за вчорашню добу, за 3 січня у нас середня температура повітря по Тернополі плюс майже 3 градуси, при кліматичній нормі мінус 4. Тобто майже на 6 градусів температура повітря перевищувала кліматичну норму. І в найближчій перспективі ми теж будемо спостерігати достатньо високі температурні показники. Наші спостереження ми проводимо з 1946 року. Цьогоріч найтеплішими виявилися 12 і 25 грудня. 12 грудня у нас спостерігалася середня температура, максимальна температура повітря 13,4 градуси тепла, 25 грудня 7,9 градусів тепла. До цікавості, попередні 12 грудня було найтепліше у 1960 році. Так, тоді температура повітря максимально сягала 12 градусів тепла. З мого досвіду, я працюю в системі вже 20 років, до 2009, навіть до 2010 року, таких циклонів практично не спостерігалося в нас в зимовий період. Дуже рідко, це був один-два виходи таких циклонів на всю зиму. Ось, а цьогоріч в грудні ми маємо їх вже 3 виходи циклонів. І ви пам'ятаєте з останніх років, що у нас балканські циклони нічого доброго не приносять. Це погіршення, суттєве погіршення погодних умов. Ось і наша область в тому плані є дуже складною прогнозування, оскільки, власне, вихід балканського циклону, ну це ще залежить від його траєкторії, але вихід балканського циклону приносить найрізноманітніші погодні умови на Тернопільщину. Ось він ділить область по температурному режиму і, як правило, на півночі нас завжди падає дощ, в південно-західній частині у нас падає сніг, і цей сніг, дощ переходить в сніг, і тим ускладнює, суттєво ускладнює погодні умови. Ось це, як пов'язують наші працівники Інституту гідрометеорології з кліматичними змінами, які відбуваються в останні роки. Ось і такої найбільшої неприємності в зимовий період нам якраз власне дають балканські циклони. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. Отож, пане Любомире, як можна пояснити такі зміни клімату? Чи є конкретні причини? Я думаю, що причини є. Раз є зміни, значить є і причини. Ми повинні розуміти, що клімат залежить від трьох основних чинників. Це циркуляція атмосфери, це характер підстилаючої поверхні і фактично сонячна радіація. Сонячна радіація, вона теж мінлива, ми не можемо сказати, що вона стабільна, бо є роки активної сонячної радіації, є роки менш активні. Тобто ці цикли, вони проявляються кожні 11 років. Характер підстилаючої поверхні людина докорінно змінила, оскільки ми фактично великі простори розорали,
урбанізували, забудували, і, звичайно, зменшилася кількість територій під природною рослинністю. Ну, і найважливіше, що людина впливає і на циркуляційні процеси, оскільки ось ці глобальні зміни, глобальні такі антропогенні зміни, які вже досягли фактично ось такого, будемо казати, планетарного рівня, вони на сьогоднішній день приводять і до зміни характеру циркуляційних процесів. І ось цей четвертий чинник, антропогенний, він істотно впливає на формування і на перебіг кліматичних процесів. Ну, тут слід зауважити також те, що для клімату характерна і природна циклічність. І, можливо, ось ця антропогенний чинник накладається на природну циклічність. І ми бачимо такі істотні варіації з кліматичними параметрами як на планеті, так і в Україні, і на Тернопіллі. Для науковців це новина, такі зміни клімату? Науковці працюють над цим питанням, досліджуючи його. Десь років два тому назад у нас був такий регіональний семінар по проблемах зміни клімату і впливу на господарську діяльність, на різноманітні сфери господарської діяльності. Були задіяні всі фахівці різних галузей лісового господарства, сільського господарства і так далі. І провідні науковці Інституту геофізики Академії наук і інших наукових підрозділів, вони доповідали про причини зміни клімату і про те, що ці причини мають певні тенденції. Ну, які тенденції спостерігаються? Спостерігається тенденція до потепління. Тобто я, переглядаючи деякі наукові роботи, деякі роботи, які пов'язані з прогнозами кліматичних змін до 2100 року, 2050 року, хотів би зауважити, що науковці стверджують про те, що в Західному регіоні України і в Південному регіоні України можуть настати такі часи, а це десь 2070-2080 роки, коли фактично зимового періоду як такого і не буде. Тому що не буде середньорічних зимових температур нижче нуля. Про що сьогодні говорила ось і Оксана Софінська, так, яка вже тривалий час веде спостереження за станом погодних умов в Тернопільській області. Людина може вплинути на те, щоб от такі прогнози не збулися? Я думаю, що людина вже не може вплинути на те, тому що це тенденції сталі, і ми бачимо, що температурні режими будуть змінюватися, зростати. Зміна температур по деяких регіонах України може досягти 4-5 градусів. Але нас має тішити те, що найменші зміни, вони все ж таки характерні для західного регіону України. Характерні будуть і є на сьогоднішній день. У нас на зв'язку глядач. Будь ласка, ми вас чуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, в мене на дачі смородина пустила брунки. Питання, що мені робити з цим? Чи вона замерзне? Дякую. Дякую. Ну, мабуть, може статися і непоправими. Як правило, якщо є сніг, то стараються під кущ підкидати трошечки снігу, щоб цей процес стримати. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день у нас середньодобові температури позитивні. Ну і, звичайно, рослинки реагують на такі процеси кліматичні. Відомо, що у деяких населених пунктах Тернопільщини почали розпускатися дерева. До прикладу, у Заліщиках і Ланівцях розцвіли троянди. Аналогічна ситуація і в північно-східній частині України. В Сумах в січні також розквітли троянди. Такого українці роками не спостерігали, як безпосередньо впливають глобальні зміни клімату на рослинництво Тернополя. Про це у нашому наступному відеоматеріалі. В останні роки ми спостерігаємо ознаки глобального потепління безпосередньо в нашому місті, не тільки за його межами. І ці ознаки, вони характеризуються такими погодніми аномаліями. Тобто, коли влітку спека, то вона аномальна. Коли випадають опади у вигляді снігу, то це, як правило, дуже часто буває місячна норма. Це ми спостерігали, наприклад, минулого року. І якщо опади, також дуже часто бувають аномальні зливи і тому подібне. І враховуючи ці погодні особливості останніх років,
Нами, коли видавалася концепція комплексного озеленення міста Тернополя, були враховані ці характерні особливості погодних умов для нашого міста. І, для прикладу, під час проведення щорічних заходів з озеленення, ми, як правило, в останні роки використовуємо посадковий матеріал, який не є характерним для наших міських умов, і в попередні роки, який би просто в нас тут не прижився. Для прикладу, висаджуємо такі рідкісні екзотичні види дерев, це, наприклад, платани, катальпи, також павловні, тобто справді рідкісні такі екзотичні види. Ознаки оцього глобального потепління, наслідками глобального потепління, точніше, є, наприклад, для рослинності, це те, що багато видів рослин в останні роки просто гинуть. Для прикладу, в нас на території міста, от наша комісія з оцінки стану та вартості зелених насаджень, коли ми проводимо обстеження території міста на предмет виявлення сухостійних насаджень, ми спостерігали у 2017 році, що дуже багато, наприклад, беріз і ялин засохли, вони загинули. Це також один із наслідків глобального потепління, тобто таких аномальних погодних умов. Спека влітку, посуха і так далі. От. І також одним із наслідків такого потепління, аномальних погодних умов, є, наприклад, повторне цвітіння каштанів восени. Ми спостерігаємо це повторне цвітіння вже впродовж декількох років. Також ми спостерігаємо не тільки повторне цвітіння каштанів, а й спостерігали повторне цвітіння інших рослин. Для прикладу, в сквері Чорновола, тут біля Пушкіна, є гібіскус вуличний, який також ми спостерігали, що повторно зацвітали. Також в інтернет-виданнях бачили інформацію про те, що повторно зацвіли троянди цього року. Повертаємось до нашої розмови. Пане Любомире, у яких регіонах України спостерігаються найбільші кліматичні зміни? Найбільші кліматичні зміни спостерігаються, як правило, в південно-східних регіонах України. Тобто це, як правило, такі степові райони України, і вони, ну, мають всі передумови для того, щоб перейти до таких сухостепових регіонів, от, з достатньо великим дефіцитом вологи. Це на перспективу і зростом середньорічних температур. Найбільших змін, певних змін зазнає центральна частина України і північно-східна частина України. Я це не голословно говорю, а фактично аналізуючи автореферат однієї кандидатської дисертації, яка була присвячена прогнозам, прогностичним параметрам зміни кліматичних умов. І ось про це в роботі говориться про те, що деякі температурний режим деяких регіонів України може змінитися на 4-5 градусів плюс. Це доволі багато для такого невеликого періоду, який, ну, будемо казати, рівняється там 60, 70, 80 років. Це не тисячоліття, скажімо, там і не мільйони років, це всього-навсього десятки років. Які є позитиви від такого потепління? Ну, безумовно, що крім негативних моментів, до яких повинно бути готове і лісове господарство, і сільське господарство, оскільки ми маємо враховувати на те, що на сьогоднішній день потрібно певну вести селекцію тих культур, які можуть стійко себе почувати в таких умовах. Є й позитивні умови. Ну, серед позитивних умов варто назвати те, що тривалість теплого періоду року може зрости фактично на кілька тижнів. Ну, якщо говорити про опалювальний сезон, то він може скоротитися на кілька тижнів. Це серйозна економія електроенергії, серйозна економія теплових ресурсів, енергетичних ресурсів. З іншої сторони, ріст тривалості вегетаційного періоду може привести до того, що можна висаджувати, скажімо, вже певні теплолюбиві культури з певним періодом вегетації. Ось, якщо це робити ранньою весною, коли температури вже перевищують плюс 10 градусів, і період вегетації може завершуватися навіть у жовтні місяці, в кінці вересня, початку жовтня, то це
є перспектива для вирощування інших, скажімо, культур в межах, ну, наприклад, нашої агрокліматичної зони. Серед позитивних моментів ми повинні говорити те, що зростає період літньої рекреації, літнього відпочинку людини. Це теж важливо, тому що ми завжди звикли там до таких місяців, як серпень, вересень і таке інше, а тут на сьогоднішній день ми можемо говорити, що відпочивати вже можна буде з травня доволі активно і фактично по жовтень. Це теж певні позитиви. Ну і, але крім того, найважливіше, щоб не було різких змін, щоб ці зміни були поступові, до них зможе адаптуватися і рослинний світ, тваринне населення, і в першу чергу людина. А ось, скажімо, різкі кліматичні зміни, вони, звичайно, приводять до цілої низки негативних явищ. Ну, ми знаємо про те, що лісове господарство в останні роки зазнало непоправимих втрат, випадають ціла низка шпількових культур, широколистяних культур, тому що надто екстремальні літні температури і посушливий клімат, і значні періоди бездощів'я фактично. Активізуються негативні так звані природно-антропогенні процеси, і їх активізація приводить до того, що вони наносять шкоду господарству, як приватному господарству, так і колективному господарству. Ось, і тому, звичайно, я думаю, що на сьогоднішній день актуальним є розробка плану дій на період ось таких екстремальних погодно-кліматичних умов, і як в тих погодно-кліматичних умовах, ну, будемо казати так, стійко господарювати. На вашу думку, наразі аграріям потрібно думати над зміною от тих культур, які вирощували раніше, тому що звикли висаджувати певні культури, тепер настало тепліше, і ми можемо висаджувати інші культури, які люблять тепло. Я думаю, що аграрії над цим питанням працюють, ось, і вони повинні активно працювати, тому що ці зміни, як ви бачите, неминучі, а раз зміни такі будуть, значить до них треба бути готовим на сьогоднішній день. Тому аграрний сектор в першу чергу, я думаю, що він знаходиться от під таким пресом цих кліматичних змін і повинен дуже швидко реагувати. На вашу думку, людському організму чимось загрожує таке потепління? Таке потепління безумовно загрожує людям. Ну, перш за все, уявіть собі, що в тих умовах, де вирощували стабільні врожаї, можуть бути посушливі роки. І це, звичайно, не може не вплинути на господарство як приватних приватників, так і колективні господарства. І, звичайно, людина в екстремальних кліматичних і кліматично-погодних умовах, вона себе почуває не дуже комфортно. Коли на вулиці 35 ми стараємося кудись сховатися від такої жари. А на сьогоднішній день кліматологи стверджують, що тривалість днів з температурами, середніми температурами понад 20 градусів, вона буде з кожним роком зростати. Що думають жителі краю про такі зміни температурних показників? Про це у наступному відеоматеріалі. Ви вірите? Дуже люблю літо, але не зимою, чесно. Чесне слово. Сніг? Хочеться сніг. А вам подобається? Осінню така погода, то хай би була, але зимою хочеться зими. Дуже гарна погода. Так. А не хочеться снігу, зимою, не знаю. Ні, мені ліпше тепло. Якби був сніг, було б краще, напевно. Так. Так. Якої немає атмосфери такої новорічної, різдвяної. Якби був сніг, то, напевно, було б трохи краще. Погода не дуже подобається. Чого? Тому що це зимовий період, та погода така. Ну, надіємося, що буде краща погода. В нашому дитинстві можу показати. Вам, в мене на телефоні дуже гарна картинка, я вам покажу. Отож, відомо, що науковці досліджують питання щодо подальшого клімату. Чого чекати жителям Тернопільщини? Розкажіть, будь ласка, більше. Ну, я хотів би зупинитися на таких прогнозах, які зробила Віра Балабух. Вона є кандидатом географічних наук, працює в одному із науково-дослідних інститутів Гідрометцентру України. Так ось, згідно її прогнозів, температура, середні температури Тернопільщини до 50-го року теж будуть наростати.
Тобто ми торкнемося того, найбільших змін зазнають такі місяці, як лютий і жовтень. Тобто в лютому і в жовтні зміна, скажімо, максимальних, середньорічних і мінімальних температур може коливатися від 1,7 до 2 градусів. Це фактично великі зміни. Якщо середньорічна температура січня коливається там десь близько мінус 4 градуси, то ми можемо мати ці температуру там в районі мінус 2, мінус 1. Сьогодні навіть говорили про те, що у нас вже є тенденції до позитивних температур в грудні і в січні. Звичайно, це для з точки зору садівництва і з точки зору рільництва, це, можливо, не зовсім ідеальні кліматичні умови, тому що, як бачите, рослини дуже чутко реагують на такі зміни. Ось це не людина, що чекає, коли наступлять холоди, коли наступить цей перегріло сонечко, є певні температури вищі нуля впродовж доби, і рослина починає активно себе поводити. Так ось, мені здається, що ось такі зміни температурних режимів на Тернопіллі, звичайно, вони несуть в собі, як я вже говорив, і певний позитив, і певні загрози. Ну, візьмемо, давайте з вами 2015-2016 рік. Це були екстремальні роки. Ми по кілька місяців не бачили дощу на теренах Тернопільщини. Ми бачили, як ось ці погодно-кліматичні температурні умови впливають на водозабезпеченість території. І ми побачили з вами, що ціла низка водойм, особливо поверхневих водойм та, зрештою, підземних вод, вони зазнали серйозних змін. Зокрема, пересохли невеличкі річки, пересохли ставки, так? Впав рівень ґрунтових вод інколи до 80, а подекуди і до 25 метрів. І ми відчули себе дуже некомфортно, оскільки в криницях не стало води, ми не бачимо поверхневого стоку, немає жодного дощику, і люди сполошилися, що буде далі. Ось, і я знаю, що настільки активізувалися окремі громади, що вони почали прокладати централізоване водопостачання, закладати певні скважини, поглиблювати колодязі і так далі. Ну, дав Бог, що цей рік ми маємо трошечки інший, ніж попередні два. Тобто ми маємо достатню кількість опадів, ми маємо дощову осінь, ми маємо дощову зиму фактично, і потихеньку водні ресурси області відновлюються. Але якщо подивитися на ті ставки, які були повноводними, і як вони виглядають на сьогоднішній день, то, звичайно, повноцінного відновлення води там не відбулося. А раз не відбулося повноцінного відновлення води, то ще водний баланс не дійшов до тієї стадії, в якій він перебував, скажімо, у 2014 році. Тобто на протязі ось такого короткого періоду, 2-3 років, ось ці інтенсивні екстремальні кліматичні умови, вони можуть привести до непередбачуваних наслідків. І фактично господарство і населення області не було готове до таких кліматичних змін. На сьогоднішній день, звичайно, ми вже трошечки пристосувалися до цього, так, і вже готові, маємо кілька джерел водопостачання, а це дуже важливо на сьогоднішній день. Враховуючи прогнози науковців і також метеорологів, на вашу думку, до чого ще потрібно готуватися господарникам Тернопільщини, зокрема? Ну, я вже говорив, що це, звичайно, сільське господарство, водопостачання і водовідведення. Ось, ну, і зрозуміло, що значна загроза і для лісового господарства. Оскільки, якщо ми на присадибній ділянці можемо рослини поливати, якщо ми можемо десь трошечки їх підживлювати і таке інше, то в лісовому господарстві, на превеликий жаль, це робити в таких великих масштабах неможливо. Тому, звичайно, мені здається, що найбільших таких змін може зазнати лісове господарство, і лісівникам всіляко треба готуватися до того, щоб, ну, скажімо, закладати ліси із тих порід, які є, в принципі, стійкими до ось таких засушливих періодів. Тобто, за попередніми прогнозами, температурні показники лише підвищуватимуться. Влітку нам варто чекати надто високих температур. А чи можливі
різкі перепади від плюсової до надто мінусової, от якщо врахувати наукові дослідження? Я думаю, що можливі, тому що мова йде не про те, що от стабільно буде підвищуватися температура. Так, тенденція до цього є, але якщо глянути, як вона буде змінюватися, вона може пікообразно змінюватися, як підвищуватися, так і падати нижче нуля, так? Чи до якихось від'ємних речей. І ось ці перепади аномальні, вони теж негативно будуть позначатися як на людях, так і на живих організмах, на рослинах. Чи є певні поради для аграріїв, як вберегти, наприклад, посіви? Ну, я не спеціаліст в сфері сільського господарства, але я думаю, що треба вибирати такий посадковий матеріал, який буде стійкий до ось таких кліматичних аномалій, до таких кліматичних змін. Ось це повинні бути сорти, які витримують тривалі температурні зміни, і які можуть витримувати і зміни характеру зволоження. Тому що ми мали періоди, коли, скажімо, ґрунт фактично залишався без вологи. Дуже тривалий час, і сільське господарство, працівники сільського господарства стояли перед дилемою, а як в такий ґрунт здійснювати посів свіжого матеріалу, адже він може не зійти. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, сьогодні гостем студії був професор, доктор географічних наук, завкафедри геоекології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Любомир Царик. До зустрічі в ефірі.